Доброго дня! З вами передача «Є люди», ведуча Полянська Сніжана, і в мене в гостях Солоніна Олена. Чому я говорю таким таємничим голосом? Тому що ви собі не уявляєте, як така маленька талановита дівчина вміє бути водночас адміральшою, я би так сказала, яку я прошу іноді виключати, і ведуча телеканалів, ведуча телеканалу «Бріз» Міністерства оборони і військовий журналіст. Їй є про що розповісти вам, і тому я, як завжди, прошу, будь ласка, відкладайте свої справи, долучайтеся до нашої бесіди. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Оленочка, привіт! Привіт, Сонце! Нарешті ти до мене дійшла. Так, ти мене дуже довго вмовляла, я пам'ятаю. Вмовляла, тому що ти постійно говорила про те, що чомусь ти не гідна бути на передачі, давати інтерв'ю. Чому ти не хочеш визнавати те, що твій вклад, якщо ми беремо твою історію з 2014 року і по сьогоднішній день включно, у мене ж мурахи, знаєш, по тілу, настільки величезний, настільки ти завжди була в тіні. Дуже мало про це говорили, тому я і питалась тебе, коли же ти прийдеш, чи можемо ми підняти цю таку тему твого життя. Чому ти досі рахуєш, що ти зробила мало? Все ж таки такий момент, як робота по пошуку безвісті, момент спілкування, знаходження інформації з рідними полонених наших хлопців. Це насправді така тема, яку не кожен витримає, а твої тоненькі плечі це робили і роблять зараз. І навіть якщо ти допомогла хоча б одній людині, це я рахую, що це допомога всьому Всесвіту. Ти зробила набагато більше, але я не знаю, чи був якийсь ефір, де ти говорила про це. Мені здається, це перша передача, де ми будемо говорити про тебе. Я ніколи, Сніж, не говорила про це саме на камеру, тому що я навіть от вчора сиділа і думала, як я буду це все розповідати. От, незважаючи на свій вже такий досвід ведення ефірів, прямих ефірів, коли я сама працювала на камеру, от ти тепер моя колега прекрасна, не лише по волонтерству. Мені тяжко було навіть сформулювати, от що я можу сказати. Ну, тому що, починаючи з 2014 року, от ти правильно сказала, що от саме ця тема, вона була в тіні. І для мене вона залишається в тіні, тому що я вважаю, що транспаранти писати про це не можна. Просто не можна. Розповідати про це аби кому, аби де, також не можна. Це от саме та справа, яку дуже тихо треба робити для того, щоб не нашкодити. От як кажуть, тихо прийшов і тихо пішов. Це про розвідку. Або ж про спецназ. От, ну, вважаю, що робота з безвісти зниклими, робота з пошуку тіл 200-х, встановлення їх місця поховання, захоронення, робота з полоненими, з цивільними заручниками, які перебували або ж знову ж таки досі перебувають десь там за стінках або ж десь там на підвалах. Це та тема, з якою треба дуже-дуже обережно працювати. Але ми можемо говорити про тебе як особистість, як людина, яка дуже близько біля цього. Що ти переживала, як це вплинуло на тебе, що ти зрозуміла в житті, що ти побачила, що ти, ну, тобто про тебе ми можемо говорити, правда ж? Про мене так, але я імена нічого не буду називати. Ні, це да. Ми говоримо тільки про тебе, ми говоримо для того, щоб, я рахую, що мають знати, що ця проблема є, є люди, які працюють, є люди, які цей біль відчувають кожного дня. Те, що ти вважаєш за потрібним донести до глядачів, те давай ми і донесемо. Якщо десь я буду... Так,
домовилися. Заходити десь не в той поворот, хоча я думаю, що я теж обережно розумію що цю тематику, але я дуже хочу поговорити саме про тебе. Я ще хочу додати, от якби таку внести невеличку ремарочку до того, що я вже до цього сказала, що чому ще в тіні? Тому що, ну, як я постійно тобі казала, от скільки ми з тобою вже спілкуємося, скільки дружимо, ну, чим я безмежно пишаюся. Дякую тобі. От, знаєш, от за весь цей час роботи от саме в цій темі з такими людьми, яких навіть вже немає, але ти з ними працювала тоді, сподіваючися, що вони живі. Потім вже якби інша категорія з'явилася їхніх родичів, яких треба було підтримувати. Я себе називаю доморощеним психологом. Ну, іноді я навіть думаю, ну може все ж таки піти на там на друге там на отримати я не знаю, спеціалізацію психолога. Ну ти ж в дитинстві десь біля цієї теми десь ходила, ні? Ходила, але зараз не пішла. Зараз якраз про дитинство. Я просто хотіла ще додати, що чому в тіні такі люди залишаються. Їх дуже мало, по-перше, справжніх. От можна на одній руці по пальцях перерахувати тих, кому ти можеш довірятися, і довіритися в цій справі, які тебе не кинуть, які тебе не підставлять, і які не будуть гроші вимагати з рідних. От чому ще в тіні. Якби в 14-му році було дуже багато, на жаль, в 15-му, в 16-му, і досі. Так, ми зараз і говоримо про 14-й рік суто, да? Ми вертаємо саме туди, тому щоб глядачі розуміли, що ми говоримо про 14-й рік. Для мене це, ну, так кажучи от російською мовою, кощунство. От саме наживатися на от такій от біді. І це повинно каратися законом. Я впевнена, я сподіваюся, що колись такі люди будуть покарані. Просто, ну, ніхто не був готовий тоді до війни. Ти жила в Севастополі? Ні, Крим, ти за ним. Ну, Севастополь, це таке, знаєш, це, ну, окрема держава в Автономній Республіці Крим. Да. Ти працювала і жила, де в Криму? В Севастополі. Севастополі. Так. Але родом я з Луганщини, північ Луганської області. Ти бачиш, області. Як тебе так закрутило, так? Північ Луганської області – це такий аграрний сектор, у нас там немає ні шахт, ні копанок, у нас там нічого немає. Я навіть пам'ятаю, коли я навчалася в університеті, в Східно-національному університеті імені Володимира Даля, у нас навчалися люди, коли я там в гуртожитку жила, в третьому, номер три гуртожиток, у нас там проживали різні люди з різних, ну, хлопці, дівчата з різних регіонів не лише Луганщини, але в більшості того Луганщини. І якось там сиділи, розмовляли там з моїми друзями, і вони там жужелка-жужелка. Я сиділа, мовчала, я кажу, а що це таке? Вони на мене такі от очі, Ліна, ну ти ж з Луганщини, я кажу, так. І що, ти не знаєш, що таке жужелка? Я кажу, ні. Я не знаю, я теж не знаю. Да. Вони, а що, у вас там шахт немає? Я кажу, ні. Кажу, у нас аграрний сектор, кажу, у нас, ну, у нас така заповідна територія, у нас люди туди приїздять підлікуватися, там, суглоби полікувати, там, або ж поплавати там, в нашій річці Айдар, там, насолодитися цими краєвидами. Там насправді дуже, дуже красиво, дуже гарно. Це так от, мій регіон знаходиться в 40 кілометрах від російського державного кордону. От. Ну, мені потім пояснили, що таке жужелка. Зараз я точно тобі не можу пояснити. Це от коли вугілля переробляється, таке от воно, таке от щось таке картате, таке от виходить, їм там посипають або ж доріжки під час зими, там, коли якби або ж крига лежить, або ж сніг. От. Оце от такі от, скажімо так, мої пізнання в шахтах, да. Незважаючи на те, що я з Луганщини, проте це не Донбас. От, ну, знаєш, Луганщина інша, бачиш, так, я перш, я тому, теж не знала. Тому що от, величезний стереотип у всіх, якщо Луганська область або ж Донецька область – це Донбас. Ні, Донбас – це там, де вуголь, це там, де шахти, і там, де така важка ну, промисловість. Скажімо так, машинобудування, там все інше, там гірнича якась справа. Отак от. А Луганщина – це там, де всі приїжджають оздоровлюватися. Ну, якби так, да, там більш-менш, скажімо так, повітря чисте. І ти маленька, і я там народилася, маленька, худенька, да. Да, ти була зовсім худенька. Так, так, так. Вчилася в школі, була
Я така, яка, в принципі, там, адміральські якісь... Ні, Боже, закладки, закладок зараз... не було навіть ні, помітно, я, да? Я просто зараз от згадую себе, якою я раніше була, і от що зараз. Я просто зрозуміла, що мене змінив не просто 14-й рік, мене змінив ще переїзд до Севастополя в 2005 році, коли я вирішила почати своє життя з чистого аркушу. Ну, на те в мене були свої причини. І я переїхала тоді з Луганська, я де там і навчалася, потім закінчила, і жила там і все. Якби життя своє було. Ну, так от взяла і вибрала собі місто Севастополь. Да. Знала б я, що... Із огня да в полум'я. Якби, так. Да. Ну, розумієш, це я зараз сміюся, а насправді мені було дуже тяжко. Дуже тяжко було в 2005 році кинути все і переїхати просто в незнайоме місто, просто незнайоме. Я скажу відверто, що я приїхала на автобусі тоді з Луганська, як зараз пам'ятаю, це був початок серпня 2005 року. Десь... Молода дівчина, да, нікого не маючи. Угу. Але характер був. Я так розумію. Мабуть, був, тому що аби так, от наобум приїхати в незнайоме чуже для тебе місто, де ти був там тиждень, ну, приблизно десь тиждень на відпочинку, ну, що там, шматок моря знав, там якийсь пляж знав, там іще щось, все, більше ти нічого не знав. І поїхала в Севастополь. Ну, вибрала собі, мені сподобалося. Мамі збрехала, мама, вибач, будь ласка, сказала, що в мене там є знайомі, там я вже собі роботу знайшла. Насправді нічого не було цього. Ми приїхали тоді о 10-й вечора, я вийшла з автобуса і починаю плакати. Підходить до мене водій і питає, типа, що ж ти, дівчинка, платиш? Ну ти ж домой приїхала. Я кажу, я з дому виїхала. Каже, мені ночувати ніде. Ну реально мені ночувати навіть ніде було. Ну і водій пішов, домовився на автостанцію на нашу Севастопольську. Там є кімната для відпочинку водіїв. От, вона була порожня, ніким не зайнята. Я там переночувала. От. Ну, а потім мені сказали, що там зранку вийдеш, там будуть бабки сидіти і здавати собі кімнати. Ну, отак от я знайшла. Ти б зараз там це зробила отак? От зараз? Ні, мабуть, ні. Да, вибач, перебила зараз. Розповідай, бабульки знайшли тобі квартиру? Так, так. Ну, флігельочок, я там жила, так. От десь так 4 дні так десь я поїздила по місту, там щось з роботи в мене не складалося. Мамі розповідала, що в мене все добре. Там вже почала звикати до цього міста. Я, от, чесно кажучи, я в жодному разі я навіть не сумнівалася в тому, що в мене щось вийде тут. Не просто щось, а ну, чогось я досягну тут, вагомого чогось такого. Жалкувала, мабуть, мені лячно було в перший день, от коли мені ночувати ніде було. Що я тоді зробила? Так. Так, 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 так. В мене навіть думка була, що зараз повернутися, ну, вже якби каса не працювала, думаю, ну, зранку, якщо там квартири не буде, то я вже сама з собою так погодила десь, що якщо що, то буду квиток вже назад. Купувати назад. До мами. Але ні, не до мами, ні. Ні. Я ж якби такий от, ну, ти рано подорослішала? Ні, ні. От я до чого веду, що я не знаю, от мабуть, от у мене там деякі питають, коли ти змінилася, мабуть, в 14-му році. Я кажу, ні, кажу, я змінилася в 2005 році. От тоді, тому що я мало кому розповідаю от свої оці от пригоди в Севастополі, чому я потрапила туди, тому що деякі вважають, що... Зараз мама дізнається, так, ти отримаєш. Так, так, так. Та ні, я вже їй говорила, да, я, якби, це ж мама, вона відчуває. Вона знає, коли дитина щось не договорює, вона знає і відчуває, коли дитині лячно, коли дитині погано. Або коли дитина вирішує бути дорослою. Так. І варто час, коли її треба відпустити так. від себе. Ну, і, мабуть, от 2005 рік, він для мене став от таким от показником до того, що треба рухатися далі, ні на кого не покладатися. І відверто скажу, що от все, що я в цьому житті маю, починаючи з 2005 року і до цього часу, я ніколи нікого ні про що не просила. От, в принципі,
Ти якось у мене питала, чим ти пишаєшся? От, мабуть, сім'єю пишаюся. Ну, бачиш? Ну, якось так, бачиш? Так. І мені не прийшлося лише раз хвалити, розумієш? От, не знаю, як воно у мене все вийшло. Мабуть, це так треба було. Можливо, це на долі було у мене написано. Можливо, я змінила трішки свою долю. Не знаю. Але я не жалкую. Тобто, коли ти дивишся назад, ти розумієш, що якщо би знову трапилось би те саме, ти пішла б знову ж таки тим самим так, шляхом. Так, так. Військовий журналіст, телеведучий, я тебе пам'ятаю, це такі кітель, такі гарні погони, все так, так на пуговках, все так гарно-гарно. Дуже було. Я ще тоді тебе не знала, вже так потім з тобою познайомилась. Я звернула увагу, думаю, боже, так форма, так гарно, дівчині в цій формі. У тебе була тоді коса така величезна, грубезна така гарнюня. Як це, як ти дійшла до цього життя? Форма, військові, флот? Це треба повернутися в дитинство. Я була така маленька, худенька, от, за мною постійно слідкували лікарі, тому що в мене дуже поганий, поганючий апетит був. В мене там для мого зросту, в мене якби, ну, вага моя не відповідала якби моєму зросту. Я в строю по фізкультурі, я стояла майже остання. Ну, чому майже остання? Тому що друга з кінця, як то кажуть. І ми постійно сварилися з Анькою, яка остання стояла, хто все ж таки вищий. А ми реально були на одному рівні. Да. Єдине, що вона трішки пухкіша була, а я отака от була. Тобто все рівно друга, ну, нормально? Ну, так, нормально. Головне, що не остання. От, можливо, тоді от, що я зрозуміла, що я не хочу бути останньою. От, ну, ніколи я останньою не хочу бути. От крайньою, можливо, от останньою – ні. Я така була кохана дуже дитина, тому що я була довгоочікувана дитина. В мене батьки, вони 3 роки, ну майже 3 роки, ну якби в них не було діток. От, потім мама завагітніла і отак от народилося оце от дитинчатко. Худеньке, маненьке, зараз згадаю, зріст у мене тоді був 55 сантиметрів, вага 2 кілограми 700 грамів. І мама каже, що ми думали, що ми тебе не виходимо. Ну, нічого, нормально. І мене дуже, ну, звичайно, що хто тебе чекає? Тато і мама. Але найбільше все ж таки мене чекав дідусь. Да, ти казала, що він дуже великий. Я для дідуся була ота от зірочка, ота от квіточка. І навіть от нещодавно з мамою спілкувалася, я кажу, мам, кажу, іноді, от, ти знаєш, я пригадую своє дитинство, от якісь такі от епізоди, що, кажу, дідусь, він ніколи пильності не втрачав зі мною, там, він постійно там був поряд зі мною, вона каже, він тебе дуже любив. І він якби постійно всім казав, що моя найулюблена що онуця – це Оленка. От, і він в мене виховав, от, виховав, я не знаю, те, що, мабуть, зараз от у мене тут знаходиться. Тому що дідусь мій був військовим льотчиком, він обороняв Москву. От. Єдине, чим він ще, окрім мене, він ще чим пишався, це своїми нагородами. Угу. Він воював в Другій світовій, так? Так, угу. так. І він нікому не дозволяв чіпати свої медалі, ордени. Святоє. Святоє. Мені можна було. Ага. Ну, це цікаво було взагалі розглядати. У мене теж. Так, я дуже любила. І це я навіть пригадую, що я дуже любила там, дідусь іде там на парад на 9 травня, і у нього там на кітелі от висять там медалі, його ордени, все там планочки. Я постійно там любила там гратися з ними. Угу. Це коли там він на себе їх вішав, угу, там на парад. А коли вони лежали в такому, я кажу, що це такий скарб для нього був, і нікого не допускав туди. Але я гралася. Мені давали оцю, от він давав цю коробочку, все добре. Ну, десь так от пару медалі Лена кудись закотила. Ми досі їх не можемо знайти. І серед них... Не сварився? Ні. І серед них за оборону Москви. Угу. Бачиш, як воно повертається, угу, да? Все не якось сварився, він ніколи мене не сварив. Я навіть, коли там мене сварили батьки за щось, то я постійно телефонувала дідусю і плакала йому в слухавку, і потім дідусь... ти знала, що тобі робити? Так, і дідусь постійно там папу і маму, типа, не чіпайте мою дитину.
Все. І ведуча на брізі, як це все пов'язано? І дідусь, от він якось от прививав з дитинства. Може, він в мене бачив, я не знаю, от те, чого він свого часу бачив у моєму батькові, але так склалося, що не сталося. Тому що тато хотів насправді йти по стопам батька і стати військовим льотчиком. Угу. А після ж закінчення війни у мене дідусь був льотчиком-випробувачем ще. Ага, вон як все глибоко. Так. І тато хотів також до льотного училища вступити, але його не прийняли. Дідусь сказав, що я домовлятися не буду, хоча він мав таку вагу, дуже таку суттєву вагу. Він каже, я домовлятися не буду. От якщо ти цього сам досягнеш, це все буде твоє. Він такий, от у нього було завищено оце от почуття справедливості. От дуже завищено у нього. Може, було. Може, не завищено, може так, як має бути. Може. Ну от може, зараз... це для нас, що у суспільства да. завищено. Може, воно так і має бути. У людей, ну, які мають гідність. Я так думаю, що. Чому завищено, я кажу, мені здається, що ми досі не знаємо цієї планки справедливості. Чи є вона, чи її немає. Вона є, ця справедливість. Але ну, чомусь ми її дуже частенько не бачимо. Інколи говорять, що це річ договірна, я не знаю, наскільки це правда. Ми з цим з тобою не займаємося, хоча б так, скажімо. От, я пам'ятаю, мама розповідала це щодо цієї справедливості. Дідусь тоді після відставки, він продовжував служити у військкоматі у нас в районному. І якось прийшов до нього його родич, чи двоюрідного брата, син, ну коротше, десь там не п'яте коліно, десь третє коліно прийшло. Відпрошуватися, щоб дідусь, ну скажімо так, нормальною мовою відмазати його від армії. Мама каже, я ніколи не бачила, щоб дід так матюкався. Він як погнав, каже, його з двору. І сказав, що я не знаю, навіть не хочу знати, що в мене є такі родичі. Кожен чоловік повинен відслужити в армії. І оце от я так якось запам'ятала, можливо, от це, знаєш, такі от були якісь зернятка. Отут от у мене дідусь посіяв, коли в мене з'явилася оця от любов до військової форми. Любов до військової справи, розуміння цієї справи. Повага до цієї справи. Повага, так, правда? Так, тоді так. Виховувалась ось ця повага до військової. І військові поводились. А потім я не знаю, що трапилося. Десь воно все зникло. Ну, тоді якось, не знаю, можливо, воно від виховання було. А можливо, через те, що тоді людям прийшлося дуже багато чого пройти. Тому що, от, наприклад, мій дідусь, він цінував кожну мить, він цінував все, будь-яку дрібничку. Він цінував, тому що він пройшов голодомор. У нього на очах померла спочатку мама, потім тато помер. У нього на руках залишилося двоє маленьких сестричок, яких він виховав. Це 13 років йому було, ну, здається, ну, ще дитина. Дитина ще. 13 років – це дитина? Так. І от тоді і він не образився в жодному разі на свою батьківщину Україну. Він завжди казав, що моя батьківщина – це не Радянський Союз, моя батьківщина – це Україна. Він не ходив ніколи в вишиванках. Він ніколи, як то кажуть, не пригадував там історію України, там іще щось. Але він завжди казав, що моя батьківщина – це Україна. От. Він був... Така звичайна така, да? Звичайна так. фраза. І наскільки воно потім дало свої плоди, да? Mm-hmm. коли вже ти виросла? Ну от виховання, все ж таки, оце от виховання. Коли дідуся не стало, Сніж, чесно, я, ну, мені от досі його не вистачає. От саме дідуся, не знаю. Це такої опори, я не знаю, як правильно, я же вчуся вести передачу українською. Для того, щоб люди не боялися переходити. Опора в житті, да? Це, мабуть, був твій такий захист. Ну, може, стрижень мій який, знаєш, да. от, може, от, це от такий фундамент,
який от коли будується будь-який будинок, спочатку будується і ставиться фундамент. От я вважаю, що моїм фундаментом мого життєвого будинку став дідусь. Не мама, ні тато, які дали мені життя, а саме дідусь. Тому що він виховав, і навіть папа, ну, тато мій, там, коли там я щось там зробила не те, що вони там хотіли, uh-huh. наприклад, да, то він там, а в кого ти пішла своїм характером? Я кажу, та ти що? Кажу, ні. Кажу, в дідуся, кажу, в твого тата я пішла характером. І насправді, от, якщо порівнювати, якою була в школі, така тихенька, маленька, Боже, там, щоб я там щось там сказала, викрикнула, там, Боже, щоб я там руку підняла, там, хоча я там знаю, там, що там відповісти мені, ну, з фізики, наприклад, або ж з англійської мови, тому що я її любила. Ну, мені якось лячно було, знаєш. Щоб я там якесь там слово сказала. Ой, ні, Боже. Тихесенько сиділа собі. Ну, таке, тихеньке, маленьке таке дитятко було, яке от, ну, кохане-закохане, от просто. От коли з тебе там пилинки здувають, ну, от воно, мабуть, так і виходить. Що потім, коли ти становишся перед якимось таким от вибором життєвим, тобі тяжко. Ну, і сталевий такий твій характер, він же з 2005 року все ж таки, да, вертаємось? Почав, ну, десь так, мабуть, почав так більше, да. Вже так ставати такі. Слухай, да я не скажу, що в мене такий сталевий характер, но ну, я... Ми зараз до кінця передачі докопаємось, розумієш, яка ти? Я не скажу, що я там, знаєш, там Iron Woman, да? Ні. Ну, але оця вся, ти пережила... Дуже, дуже пропустила через своє серце те, що відбувалося в Криму в 2014 році. Ми інколи з тобою говорили, що не хотілося б когось засуджувати, а з іншого боку, це були і якась зрада від певних людей. Як ти через це пройшла? Як ти дійшла до того, що давно так сталося? Чи, я знаю, що Крим, ну, ти дуже мрієш завжди туди повернутись. Я постійно кричу, що поверніть мені моє море, будь ласка. Навіть навіть сьогодні ти прийшла, поверніть мені море, думаю, ага, Олена зайшла в студію. Події, ось ці події для того, щоб ми могли перейти все ж таки до... Ну, якщо таку прослідковувати паралель просто... Наскільки змінилося все ж таки твоє угу. життя кардинально? Тобто знову воно змінилося? Ти знаєш, я ніколи себе не вважала посидючою якоюсь людиною, угу. да? Але... Я дуже любила купатися в землі. Не на огороді, підкреслюю, ні. От я була так отщепенцем в сім'ї в своїй. Тому, знайти що... щось там десь. Так, так. От, наприклад, там купали там картоплю в селі. Там, всі там пройшли 10 лунок, а Лена ще купається в одній. Папа, ну що ти там скарб шукаєш? Я кажу, тато, а вдруг? А може я там щось знайду? Uh-huh. Ну іноді там знаходила якісь там монетки, там щось таке дрібненьке, там якісь камінці. Ну мені от подобалося, знаєш, от там щось там купатися, щось там шукати. Можливо, якась моя фантазія, можливо... Дитяча там, да. якісь мрії, бути археологом. Можливо, це ж, да, можливо, це ж от... Задатки від дідуся, який мені привив любов не лише до своєї батьківщини, до України, але ще й любов до історії. Не просто історії свого роду, а історії своєї країни. От, можливо, мене це все цікавило постійно, тому що... Книжечок було замало тоді підручників на цю тему. Так. Щось там намагалась знайти. Так, не картоплю, підкреслю. Так, я зрозуміла. Купала. От, в мене в дитинстві була така мрія стати археологом. Коли мої всі почули про це, сказали, Боже, це якийсь жах. Там, це складна робота треба, для дівчинки. Треба, йди там краще там, по, там, хоча військова якби, професія також не розглядалася. Мене як військову ніколи ніхто не розглядав, ну, окрім дідуся, я так думаю угу. тепер. Дякую, дідуся, тобі. От. Ну, там, і життя повернуло. Тобі треба бути юристом. Треба бути економістом. Більше за всіх в сім'ї голосували за економіста. Uh-huh. Я кажу, мама, кажу, який з мене економіст? Кажу, я кажу, ненавиджу алгебру, я ненавиджу геометрію. Кажу, я все це ненавиджу. Кажу, мені так, поговорити, щось там покупати, там, і ще щось. Кажу, рахувати це не моє. Кажу,
от рахувати це зовсім не моє, або ж там якісь креслення робити. Тому що креслення за мене тато постійно робив, там заставляли мене робити нормальну геометрію, алгебру. Я з рьовами, зі сльозами отакими, от, там сиділа, там щось робила, поки тато вже не психував, все, давай, неси, я тобі зараз швиденько напишу, вже, ну, якби кажуть, час лягати спати, от все. Всім. Отак, ну, всім, да, всім, тому що виматувала нерви постійно. Всю сім'ю. Так, було таке. От, і хотіла бути археологом, але мені сказали, що ні. Ну, все ж таки ми домовилися, таки знайшли консенсус, і Лена вступила на журналістику. Навчалася, все нормально, в принципі, і... але от я не знаю навіть, все ж таки, от любов до археології, до історії, вона, мабуть, переважала трішки журналістику. Можливо, вона в тому, що тоді цей факультет, на якому я навчалася, він дуже молодий був, дуже молодий, і це на базі машинобудівного інституту. Там фахові, дуже класні фахівці, професори, там всі інші, там, кандидати наук, саме з точних наук. Але гуманітарії там дуже слабесенькі були. Не хотіла ти математику вчити, бачиш, що все рівно отримала, да? Все рівно теорію економіки навчала, вивчала, да. І за що я вдячна, це за практику, тому що от з тими знаннями, з якими я пішла з університету, ці знання я отримала з практичної точки зору. Це там практика після закінчення там кожного курсу, там практичні якісь заняття з тими, хто нас навчав саме от таким от азам, телевізійній журналістиці, потім морфоепія, потім акцентологія. Ну, тому що я розуміла, що це мені треба, тому що от у журналіста, у ведучої, в неї що? У неї зброя – це слово, а речовий апарат – це якби, ну, те, чим ти працюєш. І те, чим ти заробляєш гроші. Оце, за це я дуже вдячна. Але все рівно, якби про археологію я ніколи не забувала, там історію там якусь дочитувала, там мене так цікавило. І коли я приїхала до Севастополя, мене дуже зацікавила історія саме цього міста. Угу. От саме історія другої героїчної оборони, це 41-42 роки. Ну, мабуть, все ж таки дідусь на мене вплинув. Так, так. Да? От мені було цікаво купатися от в історії цієї трагедії. Мені було купатися цікаво, чому саме так сталося. Я піднімала ще питання, якби на такому на міському державному рівні, чому одна з центральних вулиць міста Севастополя носить ім'я одного зі зрадників, який просто зрадив всіх своїх і, рятуючи своє життя, ти підняла покинув. Це на рівні міста. Ну, якби да, але я скажу, що нічого майже так не досягла. Ні, ні. Ну, тепер досягла. Ти розумієш, чому, да? Ну, звичайно ж, да. І от чомусь тоді от окрім історії, окрім цієї воєнщини, як я кажу, от чомусь тоді от саме історія зрадників, історія зрадництва загалом мене цікавила. Не знаю чому, тоді я того ще не розуміла. От. І на той час це був 2007-2008 рік. Я вже тоді працювала на Бризі, на військовій телерадіокомпанії Міністерства оборони України. І частенько я їздила до Казачої бухти, там знаходилася 35-та берегова батарея. І саме це була остання місцина, де от наші всі от захисники вони очікували на евакуацію, якої просто не сталося. От там такий невеличкий такий, ну, як кажуть, клочок землі, на якому було там не один десяток от тисяч людей. І військові, і цивільні, і всі чекали на евакуацію, якої просто не було. От, і це от мене завжди цікавило питання, чому от саме на цій такій священній землі, де сталася така от трагедія, чому люди приходять тут купаються, чому люди тут смажать шашлики, там веселяться, все інше. Думаю, ну тут треба меморіал будувати. От, і так сталося, що все ж таки там змогли домовитися там з нашими чиновниками.
От вони почали відроджувати, вони почали цю батарею, почали будувати цей меморіал. А, все ж таки, бачиш, все ж таки є результат? Ну, є, так, так. Вони почали будувати цей меморіал, і стало питання про те, що багато тих, хто захищав Севастополь, зник безвісти, їхні рідні, вони просто не знають, де він загинув. Чи він загинув в Севастополі, чи він загинув під Севастополем, чи він загинув вже в концтаборі, коли їх всіх гнали вже, коли в полон взяли. От, і я почала цим займатися, тому що мені було дуже цікаво дослідити оцю от саму тему. Це які роки були? Ну, починаючи десь з 2006-го я зацікавилась вже цією темою, от саме 35-ю береговою батареєю, саме цією трагедією, саме героїчною обороною. Ну і продовжувалося це до кінця 13-го року, поки не почався Майдан. Тобто це була зроблена вже тоді величезна з твого боку робота по дослідженню цих всіх питань? Мене це все цікавило, тому що я знаходила тоді ветеранів, яких вже давно немає, знаходила їх, спілкувалася з ними, як з учасниками тих подій. Вони багато мені чого цікавого розповідали. От, розповідали, як воно було, як та евакуація, про яку начебто кажуть, що вона була, її не було. Розповідали, як вони потрапляли в полон. Розповідали про те, як вони збігали звідти. Розповідали, як вони у них на руках там помирали їхні бойові товариші. От, розповідали, яким там кольором було там море, коли когось там розстріляли, там іще щось. Ну, такі от цікаві факти. І вони давали навіть інформацію, що там з нами були такі-то, але родичі їх, скоріше за все, досі не знають, що вони загинули. Угу. От, і я почала знаходити цих родичів. Це все ти робила сама, чи у вас була якась певна команда? Ні, там же ж от уже був цей меморіальний комплекс 35-та берегова батарея. Ви вже разом працювали? Так, да, там усілякі там, кандидати історичних наук були, от, у них був свій архів, ми тоді працювали з архівом, з центральним архівом Міністерства оборони Російської Федерації. От, працювали тоді з сайтом «Меморіал», діставали оці от документи, якби підтвердження, що такі-то, він проходив службу там-то, зник безвісти там-то. І в цих навіть архівних документах було написано, кому там вони там, ну, хто з родичів отримував повістку, сповіщення про те, що він там зник безвісти, або ж там сповіщення про те, що він загинув. І ти знаходила цих людей? Так. Я їздила в Київ, от, в наш національний музей. Вони мені давали також багато цікавих документів. Ну, звичайно ж, не оригінали, а давали такі ксерокопії. От, тоді ми зв'язувалися з родичами, родичі приїздили. І на території 35-ї берегової батареї, от саме меморіального комплексу, поставили величезну стелу. І на цій стелі викарбовували імена тих, хто обороняв Севастополь. Незважаючи серед на те, них були ті прізвища, яких так, знаходила варт, так, відкривала саме так, ти. Так. Приїздили туди родичі. І коли отак от стоїть родич і починає плакати, якийсь дідусь, і каже, що тут загинув, виявляється, мій тато, а я цього і не знав, то я стояла і розуміла, що значить, отже, воно все недаремно було. І якось, може, воно звідти, оце от пішла робота з такими рідними, я не знаю, якийсь там пошук, щось іще. Може, тоді, знаєш, от, хоча тоді я постійно думала, знаєш, про що? Про те, що, Боже, це яка трагедія, це величезна трагедія. Там, йому там було 18, 19 років, 20 років. Боже, а він там міг там народити діток, він повинен був жити. А в 14-му році... І тут трапляється 14-й рік. А в 14-му році я вже зрозуміла, коли я вже своїх почала ховати. Людей, яких же ти знала. Угу. У тебе твоя діяльність, тоді більше, ну, діяльність, ні, так трапилось, що ти поринула з цими всіма питаннями вже в цю війну. Після смерті твого колеги, да, журналіста. Друга, да. Я пам'ятаю, як ти тоді
писала постійно, ви ти сподівалася, що ви знайдете його. Угу. І я пам'ятаю твій пост, коли ти написала, що, що вже все, ну, тобто, втрачено. І я, чесно кажучи, не знаю, якісь були тоді обставини, що до мене передзвонила Ксюша Алексєєва. Що з тобою тоді відбувалося? І чесно не пам'ятаю. Щось дуже таке. І Ксюша мені дзвонить і говорить: Сніжана, ти собі не уявляєш, як ця маленька дівчинка їздить по всіх клініках, лікарнях в Дніпропетровську, все, що було ближче до фронту, і по всіх, і шукала в моргах людей, які, сподіваючись на те, що або ідентифікувати людину, або все ж таки не знайти рідного і близького чи її знайомого серед людей, які вже загинули. Вона настільки тоді, я пам'ятаю її ці слова по сьогоднішній день. Тому я знала, через що ти пройшла, і тому я стільки багато часу завжди говорила: Лєн, коли ти будеш готова про це поговорити? Тому що люди мають знати все ж таки, що відбувалося тоді, в 2014 році, з тобою. З дівчиною з міста Севастополь. Як ти набралася тих сил і поїхала шукати? Ти, мені здається, тоді і шукала, да, по цих лікарнях? Угу. По моргах ми шукали його. Так. Ти вже бачила трагедію Другої світової війни. Ти вже бачила, що іде, повторюється все те ж саме, і ті ж самі, знаєш, хлопці 18 років. Я ж кажу, що... Але ти взвалила на себе таку, на таку тему. На той час... Ти про це не думала? Кожен з нас тоді, знаєш, от, не розумів про те, що, ну, от, наприклад, до війни, ну, давай називати все своїми словами. Давай. У нас війна, у нас російсько-українська так. війна. Так. І, ну, от, там, читала якісь мемуари, досліджувала, там, вичитувала, там, щось, якісь архівні дані, там, шукала, якісь там довідки, там, іще щось, там, тримаєш, коли у цього довідку, посвідку про смерть, яка датована 41-42 роком. І у мене одразу там в голові така думка: Боже, а от її тримала цю посвідку там або ж дружина, або ж мама. І от про що вона тоді думала? На той час я навіть собі, знаєш, у мене навіть такої страшної думки навіть не виникало в голові, що я не ти просто будеш буду знати, да, що цим вони займатися, да. Що а відчували я... ці мами, жінки, з а що, діти? Ми не просто там якимись там свідками, ми учасниками станемо цього всього. І от ми стали, кожен з нас, ти і я, ми стали не просто свідками, ми стали учасниками. Чому я почала цим займатися? Не знаю. Я не знаю навіть, я от вчора, коли от ми з тобою розмовляли, я думаю, ну, треба якось себе готувати до цієї розмови. А я от сіла і я не зрозуміла, як воно все це почалося. Ну от якось воно все почалося. Чи хтось мені зателефонував, там щось попросив, чи хтось там з мого підопічного батальйону, хтось там зник безвісти. От щось, якийсь такий поштовх був, і це навіть не смерті ще Діми. Це угу. ще було до Дебальцева. Угу. Але я... Ну, от, хоч що ти кажи, але я не пам'ятаю, от що стало цим поштовхом? Хтось просто взяв за руку, і так. таке враження. Ну, я ми так образно, да, ми дівчинки, дівчата. Ну, ніби хтось вів, да? Все ж таки твій досвід величезний. Ну, тобто ти дуже робила все, ці списки складала, дуже все це, так, порядок такий в тебе, все було чітко. І команди були такі людей, які працювали так. дуже злагоджено тоді. Але єдине, що я тоді на тебе дивилась, і ми всі зрозуміли, що тебе треба срочно вивозити в гори. Ти навчилась берегти себе для того, щоб допомагати іншим. Ти навчилася цьому, врешті-решт, чи ні, Оленка? Тому що ти настільки все
все через серце пропускала. У тебе було багато і дружин, і загиблих, і безвісти зниклих, і мами, і батьки, і все. І я чула твої розмови, я бачила, в чому ти живеш і як ти живеш. Ми тоді тебе всі сварили, давай, Оленко, ти маєш нам бути красива і гарна, тому що вже якщо ти цим займаєшся, ти потрібна просто, і ти мусиш себе тримати. Ти пам'ятаєш, як ми тебе сварили? Угу. Так ти навчилась? Я не скажу, що я прям так от навчилася себе десь оберігати, да? Угу. Але я завдячуючи от тобі, завдячуючи Ксюші, я навчилася все ж таки жити. Я навчилася жити. Ох, ми би тебе тоді. Я думаю, що я навчилася жити ще завдяки Дімі, Царству Небесне йому. Тому що от коли я його знайшла тоді, ну якби. Він довго чекав. Він довго чекав, щоб його знайшли. І можливо. Можливо, от коли це все сталося, от він зник безвісти. Ну як зник безвісти? Він не вийшов на зв'язок 16 лютого 15-го року. Вони якраз виходили колоною, там супроводжали колону поранених. Він був разом із розвідкою 3-го полка спецназу, якийсь Кропивницького. От. І у нього була завдача. Ну, Діма тоді був пресофіцером сектору С. Капітан-лейтенант, молодий хлопець, файний. Ну, от скільки я його тоді знала, на той час ми були з ним знайомі. Боже, ми з ним познайомилися в 2009 році, коли він прийшов служити на бриз. Угу. Худеньке таке, маненьке, отаке, і постійно, от, якщо в тебе навіть був поганий настрій, ти могла спокійно там піти. Поговорити з Дімою? Да, там, і все, і життя було прекрасне. Його, типа, Діма, поговори зі мною. Ну, от все. І от він був такий. Я дуже люблю такий. Твою цю фразу, знаєш, поговори зі мною. Да. А цьому треба вчити, до речі, людей. Інколи люди хочуть, щоб з ними поговорили, а вони... Я навіть не знаю. А ти це так... Ти молодець, що ти почала це робити. Це, я взагалі любуюся. Мені не можна хвалити, мені вже за це сварять. Але я дуже любуюся, яка ти зараз. І ти потім знову ще раз змінила своє життя, знов ж таки, переїхавши вже до Києва, в Одесі ти була, да? Коли вас виводили? Ми в 2014 році, от коли все сталося в Севастополі, ти знаєш, просто ми якось так от зараз я пригаю в своїх розповідях, нічого, тому що, головне, що ти говориш. Дуже, знаєш, да, це найголовніше, тому що я буквально ще тиждень тому кричала, я не буду ніколи про себе нічого розповідати, мені це тяжко. Це дуже добре. Ну мені тяжко в собі копатися, розумієш? От, тому що я знаю, що у мене отам от, у мене купа білих плям. Чого? От є, ну от недосліджено щось у їх мене. Їх треба розмалювати в різні да. барви, розумієш? Але ти це робиш. Як тобі в Києві? Ти знов ж таки все змінила? В Одесі, коли ви виходили з Крима, багато змінилося в твоєму житті. Тепер потім ти переїхала в Київ, ти почала знову своє Сніж, життя. Ти знаєш, я не скажу так, що от переїзд в 16-му році до Києва, він якийсь, ну, для мене був якоюсь прям такою фатальною зміною, кардинальною зміною. Ти для себе мене... це планувала? Ні, кардинальна зміна у мене сталася в 2005 році, і кардинальна, просто кардинальна зміна сталася в 2014 році, тому що саме тоді в мене змінився мій характер. Більше да, змінився да, мій характер. Я тоді зрозуміла, які для мене є особисті цінності. Ти зрозуміла тоді, що ти можеш все, якщо ти чогось хочеш досягнути? Ти зрозуміла це? Чи ти рахуєш, що все рівно замало? Ні. Я тоді себе кляла, я тоді себе звинувачувала в тому, що я відчувала, що я можу щось робити більше. Але від мене мало чого залежало, тому що Київ мовчав. Угу. Був лише наказ тримайтеся. Угу. У мене по ночам обривався просто телефон, тому що мені телефонували хлопці військові з заблокованих частин. Угу. Там нас будуть штурмувати.
там нас іще щось, нас іще щось. Тоді ми збирали гроші, Боже, їм передавали на картки, тому що все було заблоковане. Закупляли тоді їжу, воду, ну все там, я не знаю, картки мобільних операторів. Ну, я не знаю, такою навіть диверсійною якоюсь роботою, але займалися. Ну, і здавалося, от там, вони там десь сидять там в своїх військових частинах, а я там сама там, по телефону там щось хочу розрулити. І розрулювала, і виходила? Ну, не скажу, що прям так виходило, я ж кажу, що я тоді себе в 2014 році звинувачувала в тому, що я мало що встигла зробити. Можливо, я не знаю, хотілося якось це все попередити, випередити. Хотілося просто, мабуть, біля стінки поставити цих зрадників і розстріляти. Ну, чесно, Сніж. Ну, ти це сказала, врешті-решт. Я сказала це. Ти врешті-решт сказала. Оленка, я не знаю. Мені настільки швидко з тобою пробіг час, спливає. Я швиденько мені, будь ласка, розкажи ти знову далі в проєкті, який підтримує, дає підтримку нашим морякам, які зараз знаходяться в полоні. Ти все це рухаєш, і все це у тебе так, воно вже зараз, ти маєш ті сили, які ти все, з величезною командою, мабуть, людей, де, з України. Який успіх в тому, що це стає дуже, що про це почали говорити, що це доходить до людей, до інших країн, і ти в цьому просто зараз повністю, да, ти загружена саме в цьому? Як родини? У тебе з'явилися ж нові, нові сім'ї, друзі? Іноді, як то кажуть, будь-які своїх желання, вони мають свойство сповнятися. Я 300 разів, ти навіть це знаєш, коли мене відкачувала психологічно, коли я почала спати нормально вже, коли я почала жити своїм життям, коли я всім сказала, що я живу, я хочу жити, я хочу займатися особисто собою. Сказала, що у нас є тепер сіміки, у нас є, слава Богу, база даних, яку я тоді розробляла. У нас є тепер кому займатися 200-ми. У нас є центр зі звільнення і пошуку при СБУ. Ну, тоді якраз він в 2015 році його започаткували. Тобто є вже механізми, да, ти так, можеш собі... Я вже зрозуміла. Ну, там ще рік десь я попрацювала, десь 16-17, я там ще борсилася в цій тематиці, але 200-ми я вже не займалася. І навіть коли там мені там телефонували, казали, там Лена, срочно нужны санітарні мішки, або там Лена, нужен цинк, я вже відверто посилала. Ні, ну ти знала, куди відправити. Так, ну не просто посилала, а ну, відправляла до цивільно-військового співробітництва, до дуже файних, класних хлопців. І ти все рівно зараз знову біля ну, цього. Ну якось отак ось воно сталося, ніхто не очікував, ніхто не думав, що у нас така трагедія станеться у минулому році у нейтральних водах біля Керченської протоки, біля нашого окупованого Криму. І оцей проєкт з картинами, да? ви започаткували разом? Мачуха наймолодшого військовополоненого моряка, 19-річного Андрія Ейдера, Женечка Ейдер. У неї отака от виникла ідея, думка. А чому б не зробити такий клич по всім художникам нашої України, щоб вони зробили таку, ну, своєрідну інтерпретацію, так як вони бачать от саме цей день, коли сталося це все. От, вона зробила цей клич, вона всіх їх покликала, художники відгукнулися і от так от створили 24 різнопланових картини, так як вони бачили. Леночка, вдається все, те, що ви плануєте? Цей благодійний проєкт називається «Повернення додому». Я впевнена, що хлопці, вони повернуться додому. Вони молодці, вони прекрасно тримаються там. Їх тримає наша любов, їх тримає оце от тепло, яке ми розповсюджуємо і віддаємо їм. Їх тримають листи. Завдячуючи акції письмовці з Оліфортова, вони просто завалені цими листами. Цензору, я думаю, там не позаздриш. Там дуже багато листів приходять на адресу хлопців. Слава Богу, це з чим працювати. Це чудово. От. У тебе є час? Ти знаходиш час для себе тепер? Все ж таки, вже? Ну, так. Мабуть, так. Серце для почуттів,
для кохання твоє відкрито? Вже. Чи ти далі стоїш на тому, що треба перемогти, треба зробити багато речей, і тільки от потім? Ти знаєш, зараз я тобі буду відповідати не так, як раніше. Серце, воно постійно повинно бути відкритим. Тому що так можна просто з глузду з'їхати. Я нормально сплю. Я нормально їм. Я нормально дихаю. Я живу. А отже, у мене серце відкрите. А якщо там поки нікого немає, воно там вільне чи наполовину вільне. Ну, адміраль, що треба виключити просто. Так, можливо, треба себе десь там. Я просто знаю, що я буду робити. Я або ж Ксюшу, або тебе набираю і скажу, поговоріть зі мною, виключіть, будь ласка, от знайдіть цей тумблер, де воно включається. Так. Тому що це от, командирське, воно щось таке присутнє досі. І, ну, не знаю. Опора, знаєш, ота опора, твій дідусь, так. І, мабуть, тобі потрібно ще, ти знаєш, щоб була я така просто опора. Просто дідусь у мене, я знаю, що він завжди от, він поряд зі мною. Поруч, я відчуваю його. І якби не дідусь, це так прозвучить дуже дивно, якби не дідусь, я б не виїхала з Севастополя, я б залишилася там. Ох. Тому що я, коли вже стало таке питання, чи залишитися вірним, вірною, не зрадити, чи і залишити все там, що нажито непосильним трудом, як то кажуть. Там кохання, там достаток, там перспектива, там кар'єра, все інше, нарешті улюблене місто і море. Або ж все ж таки виїхати і бути вірною перед собою. Я от в якийсь такий день, це вже було після референдуму, так званого референдуму, я лягала спати вже з однією думкою. Я така, Боже, кажу, зроби так, дай мені, ну, зрозуміти хоча б себе, що мені робити, тому що я стояла так от над прірвою. Я не знала, що мені, чи падати вниз, чи може мене все ж таки хтось підніме. Тим паче, що між нами кажучи, у мене батьки були за те, щоб я там залишилася і брала російський паспорт. Батьки думають про дитину, щоб вона не бідувала, щоб мені, там їй було стабільніше. І от я з такими думками, я засинала, я заснула. Хоча на той час було для мене дуже дивно, що я нарешті нормально могла заснути. Мені приснився дідусь. Я досі пам'ятаю це от його слова, що дитину, пам'ятай одне, що у тебе лише одна батьківщина. Це справді відбуваються такі речі. І ти бачиш, ти сама говориш, що після цього ти прийняла рішення. Живи, будь ласочка, щасливе життя. Ти дуже багато насправді зробила. Я бажаю твоїм друзям, тим, які у тебе зараз з'явилися, повернення скорішого їхніх дітей додому. Підійшов час до закінчення нашої передачі. Дякую за те, що ви були з нами. Ведуча Полянська Сніжана, мій гість Солоніна Олена і проект «Є люди». Безмежно раді всім, хто був з нами, тому що ми працюємо для вас і ми вас безмежно любимо. До побачення.